Вітаю, друзі! На своєму каналі «Бджільництво в шестирамочних вуликах» знаходимося ми в Труро, такий магазин для бджолярів. Магазин сам хазяїн німець. І практично вся продукція німецька тут. Але так дорого коштує по всій Канаді. Піднялись ціни десь на 40%. Зараз зайдемо в магазин. Ось такий магазин, покажи. І подивимось продукції. Продукції не дуже багато виставлено, але в складах дуже багато. Він мені показував, дивилися. Ну, зайдемо в магазин. Ось так, бачите, що тут перше. Перше ось така паста. Це німецьке. 2,5 кг. Ціни, звісно, не ставлять, ну і запитувати я не стану. Такі ось відра, бачите, це з Європи, тут таких немає. Такі відра, чуть-чуть, другий формат. Тут такі, ну, клеуси, добротні. Це все для поїлок, на 10-рамкові вулики це кришка там, ну, ціна, дивиться. А ось німецькі нуклеуси для обльоту маток. Бачиш, що так. Ох. Держи. Ціна такого для обльоту 22,99, але це, зауважте, що це іще без налогів, плюс 15% налогу. Такі вони, є отакі, є такі. Оце, бачите, дерево для сипання, чи для чого не знаю. Оце такі нуклеуси. Пластикові. Такі нуклеуси. Бачите, які на таку рамочку. Але одразу хочу сказати, дивіться, такі стоять. Такі стоять 12-10-рамочні. Ось 6-рамочники, але вони тут не в ходу. Все дерево тут в ходу. Сонячна воскотопка, бачите, отакі заставні, отака тепла заставна коштує 10,50, а ці не знаю, отакі, ну, добротні, хочу сказати, що дуже твердий матеріал, дуже добротний. Що тут? Це для сонячної воскотопки, це робочі ящики, така пластикова ващина. В цьому році все подорожало. Зразу скажу, що таку ващину з Німеччини коштує 30 з лишнім кілограм. $30 з копійками. Це. Вам не треба й розказувати, що ви удалите. А ось, бачите, оце кормушки. Верхні на 10-рамочники. Різні вітра. Бачите, отакі, такі. Це для крана, щоб мед відстоювався. Це поменше. Тут отакі для обрізки. Оце грація. Є і днище з сіткою, і з такою задвижкою, бачите. Але я вам хочу сразу сказати, що це так, граються, як любителі. Але промислова пасіка цим не користується. І вони не ходові, я навіть запитував у продавця. Оце ось дійшли ми до 6-рамочних вуликів, бачите? Оце все привезено з Германії. Оце все воскотопочки, такі граці. Є ціни на всіх.
А оце, вот такие вони шестирамники. Добротні, крепкі. На одну сім'ю, бачите, отак сітка всього. Тут зверху все лите, ножки, все. І кришка. Це отакі шестирамники. Скільки він коштує? Може, на, може знизу є ціна? Не. Зупинись, спитай. Коштує цей шестирамник, він без магазинів, без нічого. Оце голе, почти $60 з копійкою буде з налогом. Тут ціни на воскотопках є. Ці, так, да, тут для меду, для отстоя, це отакі. Бачите, воскотопки, радіальні, хардіальні, різні, отакі. Бачите, який мотор. А більше всього тут розраховано на любителів. Ось такі медогонки, покажи їх. На 4, на 4. Все механічно. Привід. От тут є ціна. Ось тут на 2. Почти $600. $600. Ота маленька 459, ну буде, буде 500. Оця медогонка на 4. 1449. 1049. Це 529, така низенька без цього. Пішли сюди, пройдемо ще. От такі, покажи, які льють вони прямо в магазині. Різна. Але такий віск вони не використовують, використовують він. Я вам зараз покажемо. А це формочки, різні формочки для литья. Недогонки, сітки, все в комплекті йде. Такі насоси для перекачки. А це комплекти, бачите, рамок уже, а це і 300 тут рамка, бачите. У нашому канадському магазині немає 300. А тут є вже стулками, натягнуті проволоки. Оцей комплект. Не знаю, скільки він стоїть, але коштує він дорого. Оце 10-12 рамкові вулики. Не знаю, скільки воно стоїть, але я в нього запитав, це воно не ходове. Каже, годами стоїть, ніхто не хоче брати, тому що тут більшість перевозиться. Пасік. Тому це ось нитки для свічок. А це от вощіни. От бачите, хазяїн з Германії привіз. Він хрупкий, дуже хрупкий. It was fine when it first came in. У мусор. Yeah, it loses its moisture. Бачите, не, не so годиться. I'm going to use it to make candles. It's just real good. But this stuff, that doesn't happen. It only happens to the white paper stuff. Yeah. I'm going to have to use all that white paper to make candles. Ви собі пластикову ващину германську. А оце ну, натуральну ващину отакого гатунку, да, качество. Бачите, яка гарна, дуже гарна. І ячейка 4,9. Я запитав навмисно, є китайська, на якій є, чи яка вона? Там, канадська. Канадська, але вона дуже маленька. І він казав собі, ставив, і навіть матка не може туди відкласти яйце, таке маленькі ячеєчки, не знаю, наскільки. А оце, бачите, сировина. Що вони продають, це воск, оце органічна, а це я не знаю яка. Він каже, що оце органічний віск, а це, мабуть, вже з добавками. І ось така ще є. А там є. І кажуть, що це віск теж, але сонячної воскотовки. Це, каже, сонячної воскотовки. Біле, бачите. Отака продукція. Це все для, от для цієї біди вони продають, щоб не використовувати віск. Але віск магазин не закупляє нічого. Ану,
Ми це спитай. Хані Германія. Ну, бачите, такі продається тара. Є такі маленькі, можна для пробників, дуже красиві. So that would be fed sugar water. Is that what you're saying? Є й такі. Бачите. And you can try all honey water. Ці штучки такі використовують із вощини, переводять, а самі пластик пчолам дають. Бачите. I learned something today. That is fantastic. Це ось, бачите, хазяїн намет. Якщо подивитися, то... Бачите, другий. Це, каже, о натуральності меду. Бачите, такі кліточки на підсадки для пересинки. Що тут пошариться, я люблю. Отут видно. Отакі, бачите, отакі літкові загороджувачі. Вони використовують, ну, і такі є. Бачите, стамески, роздільні решітки, це ковпачки, такі, бачите. Вони ними дуже користуються, тому що весною ділять бджолосім'ї і приходять матки. І вони використовують ці копачки. Це такі, бачите, вже масивні такі для підйому. Вилки, крани на відра, що я вам показував. 1,75 тут все. 1,75 коштує. Ну це без налога. І ось такі ще загороджувачі, бачите. Стамески, вилки, рідкові загороджувачі, отакі, бачите, не знаю скільки вони, але така ложка матюком, для чого вона, щоб ставити так на банку, мабуть, $3.40 коштує. Ну, це вам розказувати не треба, це натягують проволоку, це для меду. Отака проволока тоненька, треба запитати, скільки вона коштує, не знаю. Їм ще розказувати, ну тут маркери різні. Це білі. А, ні, кольорові. Різні, кольорові. Це, ну ви знаєте, вже китайці нікуди не дінеш. Це на рамки, це теж для прививки. І скільки є коштує? Отакий коштує 13,50, бачите. Отака. А цей коштує 12,99. Да, це без налогів. Да. Ну це ви теж знаєте, коштує 7 доларів, ну з цим буде подорожче. Що це? Не знаю. Переверни. Прочитайте. А, це термометр? Ні, це для оцеї штуки. Це зрозуміло. Ну це ви знаєте, що це. Прекрасно. 25 доларів. Це бджоли. $25 пакетик. Да. А це валеріана якась. Ні, це не валеріанка. Ну я читаю, що написано. Там для чого використовується. А що воно таке, не знаю. Може, це для молі. Тут повинно бути написано. Це щавельова кислота, отака, і отака. Скільки вона коштує, я не знаю, але я беру, тому що треба свіжа. А що це? І німецька. Написано. Що там написано, я не знаю. Що воно таке? Що воно? Друзі, оце апівар, вони тільки використовуються, я бачу, що апіваром. Є тут 4, а є тут скільки, не знаю скільки, але тяжка, не, мабуть, штук 30 є. Ну, що тут? Тут для димарів. Це заглянути треба, що воно таке, не знаю, що таке, але коштує 95
А просто вверх потягнути треба. Отак. Ну, це прибор. Мабуть. Щоб дивитися. Вологість меду. Коштує, знаєте, скільки? $95. 95, але це без налогу, не забувайте. $95 без налогу такий прибор. Дивіться, такий станок, це він з Германії хазяїн привіз для зборки корпусів. Бачите, тут у них все, можуть вам зібрати. Але це не моє. Я... Ну і тут можна ще подивитися. Що тут можна там? Різні конфетти. Yeah. On average there's around 13 per. Кормушки. Mm-hmm. Дуже ходові ці кормушки, okay. Дуже $18. $18 без налогу. Ну 20 з копійками буде. Ну і тут підкришники, кришки, рамки і пластикова лащина. Дорого, дуже дорого виходить вона. На 230-ту є китайська по 80 центів, американська 2,50, а канадська 2,07. 2,07 канадська, ну 230. Вони помішані на тому, я кажу, ну що не жовто? А вони кажуть, дуже хорошо яйця, дивіться, вроді вони все время на яйця. Оце, а ні. А он ще зелений є. А, це трутнева. Бачите, рамки для трутнева, для трутнева виводити. Але я не користуюсь повністю. Для меду можна було, вони швидше відбудують. А я вирізаю віконце, як я вам показував, розказував. Це набагато краще. І рамку можна замінити кожного разу. Ну все, отак. Отакі костюми у них. Теж не дешеві. Бачите, рукавиці. Отакі. І що тут ще пошариться? А це у кормушки ставиться, у ті чорні. І отакі ще по $8. 4 рамочні пакети. Без вентиляції. Ну, звертайте увагу, що вентиляції ніде нема. Ні вверху, ні внизу, ніде нічого. Я кажу, як виїхати, часов 5, каже, 4, коли везу, витримують. Ну це не те, бачите, як можна вести. Ну ладно, дякую, що дивитесь мене, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик, ставте вподобайку. Дякую, що дивитесь, до побачення, слава Україні, героям слава.